Наскільки Україна готова до зими? Чи вистачить нам газу власного видобутку, щоб впевнено пройти опалювальний сезон? Та наскільки захищені важливі енергетичні об'єкти від нових ворожих атак? Про все це наш колега Вадим Колодійчук говорив із головою правління НАК «Нафтогаз України» Олексієм Чернишовим. Пане Олексію, ключове питання, зима вже почалася і обстріли почалися, тобто опалювальний сезон почався. І холоди, морози вже обіцяють найближчим часом, на горі Піп-Іван сніг пішов. На фоні тих перших обстрілів російської агресії, російських ракет і того, як інфраструктура справляється, які перші висновки можна зробити? Так, ви абсолютно праві, зима вже почалася, ми до цієї зими готувалися відповідально. Це стосується як накопичення ресурсів для підготовки, проходження зими в тому числі. Ми не очікуємо, що ця зима буде якоюсь теплою або додаткові якісь переваги, які ми отримуємо за рахунок температурних показників. Розраховуємо на нормальну зиму, тому з точки зору ресурсів ми готові. Також ми готувались з точки зору захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. Але маємо розуміти, маємо бути мобілізовані. Ці обстріли, вони вже почалися, вони будуть продовжені. Маємо дивитися стабільно і по-дорослому в цю зиму і готуватися до фактично вже роботи під час таких подій. «Нафтогаз» до цього готовий. Перші обстріли якось позначилися на роботі? Скажімо, ті сценарії, до яких ви готувалися, вони вже зараз задіяні чи, скажімо, лежать на столі? Давайте говорити відверто. Група «Нафтогаз», вона потерпала від певної регулярності обстрілів навіть і до зими, навіть під час літнього періоду. Для нас це не нові події. Ми бачимо, які технології нам допомагають зменшувати наслідки цих обстрілів. Ми робимо відповідні висновки. Ми збільшуємо кооперацію зі Збройними силами України, з Національною гвардією. Ми також поширюємо досвід інших підприємств енергетичної інфраструктури. Його фактично втілюємо на об'єктах «Нафтогазу». Тому відповідні висновки робимо. Ми готові до цього, але розуміємо, що певні наслідки цього вони будуть. І вони певною мірою непередбачувані. Як зараз вдається запроваджувати зелені технології в вашій галузі? Знову ж таки, багато що постраждало від російської агресії, але і те, що відновлюється, намагаються відновлювати за новими стандартами. Безумовно, коли є можливість і необхідність відновлювати об'єкти, маємо відновлювати їх вже з запровадженням сучасних технологій. Група «Нафтогаз» продовжує свої інвестиції, діяльність в зеленій енергетиці. «Нафтогаз» – це не тільки нафта та газ. «Нафтогаз» – це майбутня сучасна енергетична корпорація. Ми прийняли рішення продовжувати і не зупиняти наші інвестиції в вітрову енергетику, в сонячну енергетику. В наступному році ми збільшимо свою присутність в цих галузях. Якщо говорити про взаємодію з партнерами, наскільки ми є надійними партнерами, те, що ви неодноразово говорили також в попередніх інтерв'ю, і мені особисто, я пам'ятаю, тому що для української нафтогазової сфери, більше для газової, для ГТС, кажуть, що майбутнє – це європейський газовий хаб. У нас дуже багато потужностей. Наскільки європейці дійсно розглядають нас в такому ключі? Зараз їм газу достатньо, але підготовка до наступної зими почнеться, напевно, щойно закінчиться ця. Я хотів би вас запевнити в тому, що європейці насправді розглядають Україну і цінують Україну, в тому числі, як стратегічну країну збереження і виробництво різних джерел енергії. В нас, я хотів би нагадати, найбільші в Європі підземні сховища газу. В нас треті в Європі ресурси з точки зору видобутку газу. Ми маємо його збільшити. У нас досить багато електричної енергії, яку ми виробляємо і можемо виробляти. Маємо також збільшувати ці показники. Тому для Європейського Союзу Україна
безумовно є країною, яка може відігравати в тому числі, я підкреслю, в тому числі роль пауербанку Європейського Союзу, енергетичного хабу, як ви сказали. Якщо говорити про нинішні потреби, ми повністю задовольняємо їх, але економіка значно постраждала від російської агресії. Ну, промисловість. Якщо промисловість буде відновлюватись, чи коли, можливо, так навіть краще сказати, то чи зможе «Нафтогаз» забезпечувати цю потребу, щойно вона почне зростати? «Нафтогаз» в цей момент поспіває за зростанням економіки, надає і забезпечує необхідний об'єм газу. Також ми бачимо, що приватні видобувники в Україні продовжують видобуток газу. Він також йде на потреби індустрій, виробництва, бізнесу. Я буду дуже щасливий збільшувати об'єм постачання природного газу нашим економічним підприємствам для того, щоб збільшувався ВВП, зростала економіка і ми рухались вперед. Тому з цим питань і проблем не буде. «Нафтогаз» забезпечить той об'єм газу, який потребує українська економіка в цьому, в наступному і в подальших роках. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам.